Підписали угоду та потисли руки очільники двох лікарень. Так стартувала польсько-українська співпраця між закладами міст Люблін та Ужгород. Проєкт польсько-українського транскордонного співробітництва між двома медичними закладами регіонального рівня, спеціалізованої лікарні імені Стефана Кардинала Вашинського, місто Люблін, та Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака в Ужгороді, триватиме 1,5 роки і фінансуватиметься коштом Європейського Союзу. Надання медичної допомоги – це вкрай важливо сьогодні для наших людей, як для українців, так і для поляків. І реалізація цього проєкту, звичайно, дозволить нам покращити надання медичної допомоги. І реалізація його на суму більше мільйона, 1,2 мільйона, я думаю, що для нас це дуже важливо. Обидва заклади зможуть завдяки проєкту запровадити і удосконалити сучасні діагностичні та терапевтичні методи лікування серцево-судинних захворювань, нейрохірургічні втручання, а також бойові травми, що вельми актуально для України. Так, за грантові кошти кожна лікарня придбає ангіографічні візуалізаційні системи для здійснення гібридних серцево-судинних операцій. Для обласної лікарні дуже потрібне обладнання. 25 років тому активно проводилися питання лікування хворих, пов'язано з використанням обладнання ангіографічного. На превеликий жаль, воно вийшло із строя, і фактично більше 20 років ми даний вид медичної послуги не надаємо. Хоча за останні 2 роки нам вдалося придбати маленький такий, скажімо, портативний ангіограф, який нам подарили фіни, і ми цю роботу трошки відновили. Є прекрасні спеціалісти, які працюють зараз не в Ужгороді, які готові повернутися і працювати на сучасному ангіографії. 400 тисяч євро піде на придбання для лікарні імені Новака нового обладнання для діагностичної лабораторії, аби перейти на вищий рівень. Адже наявне не відповідає потребам закладу щодо обсягу оперативності і точності досліджень. А от Люблінська лікарня придбає за грантові кошти вже 4-й ангіограф. Але він важливий для подальшої роботи і буде спрямований на лікування нейрохірургічних хвороб, адже наш заклад – один з найбільших в Україні і забезпечує надання медичних послуг за 36 напрямками. І реалізація цього проєкту призведе до нових перспектив. Проєкт також передбачає обмін досвідом та найкращими практиками між фахівцями обох закладів, навчання, професійну взаємодію лікарів за допомогою телемедичних засобів, підвищення фаху медиків.